16 безкоштовних концертів з інклюзією. Urban Music Hall збирає гроші на спільнокошті, аби організувати трансфер людей з інвалідністю до концертної зали та від неї. Сам хол повністю обладнаний для таких гостей, однак дістатися до нього містом для них проблема. Як допомогти благодійному проєкту, знає Катерина Банкова. Urban Music Hall повністю обладнаний для людей з обмеженими фізичними можливостями, але ж у місті немає зручної інфраструктури, аби дістатися сюди. Тож команда Urban запускає проєкт «16 концертів для людей з інвалідністю». Есть куратор, который говорит, что вот есть концерт, допустим, там 8.03, и все желающие пишут в группе, что адрес, и они хотят посетить этот концерт. Тогда берется автобус с этим куратором, курсирует по городу и по адресам собирает всех желающих, привозит их на концерт, ждет это время возле зала, и после концерта всех собирает и развозит по домам. Команда «Урбану» і раніше приймала у себе містян з інвалідністю. Для них та для людей-супровідників вхід на заходи безкоштовний. Ми створили групу, ми створили чат в Фейсбуці і почали додавати туди всіх ребят, які були заінтересовані, які люблять музику, їх оказалось дійсно дуже багато. Собственно, в цьому чаті ми відправляємо анонси на концерт, на який можемо привести ребят. И собираем контакты, возможность, кто готов, у кого получается. Автори вже продумали і урахували усі деталі реалізації проєкту. Не вистачає лише фінансової підтримки. Кожна поїздка обходитиметься у 4,5 тисячі гривень. Для этого, собственно, нужна аренда специальной машины, куда может заехать коляска, и оплата человека, который будет контролировать весь процесс, может помочь или оказать какую-то помощь. Для этого, чтобы весь сезон, 8 месяцев по 2 концерта, 16 концертов, в итоге люди ездили на концерты, нужно 72 тысячи гривен. Гроші на реалізацію збирають на краудфандинговій платформі «Моє місто». Взяти участь може кожен. Катерина Банкова, Анастасія Крячко, Євген Ячменцев, 7 канал.